Закарпатські поліцейські продовжують нести службу на блокпостах, встановлених на в'їздах в область. Для недопущення порушень правоохоронці перевіряють документи та оглядають машини. На території Закарпаття функціонують 4 блокпости, розташовані на всіх в'їздах до області. Йдеться про пост в Нижніх Воротах, Лазащині, Ушку та Соймах. Це дає можливість поліцейським повністю контролювати осіб, які в'їжджають та виїжджають з області. Правоохоронці перевіряють у всіх документи, які засвідчують особу. Чоловіків віком від 18 до 60 років інформують про необхідність не пізніше, ніж 24 години, з'явитися у центр комплектування та стати на облік. Окрім цього, цілодобово продовжують працювати і поліцейські патрулі, які виїжджають на виклики громадян та стежать за публічним порядком в кожному населеному пункті. Ситуація в області наразі залишається контрольованою.